20 травня відбулось чергове засідання організаційного комітету по підготовці до Дня міста Золочева. Членами організаційного комітету було затверджено програму святкування, визначено учасників концертної програми, конкурси, погоджено дизайн запрошень для гостей. Також обговорено коштори свята та питання по благоустрою в місті. Нагадаємо, що День міста та 590 років від дня заснування Золочева ми відзначатимемо у неділю 26 травня 2013 року.